Держава продовжує фінансувати програму «Доступні ліки». Торік на Закарпатті виписали майже 500 000 рецептів. Проте за 7 років дії програми не всі ще можуть нею скористатися. Зокрема, у селах аптек або немає, або вони не включені у програму. І де ж тоді брати ліки? Мар'яна Мартін розкаже деталі. Ужгородка Марія Фіцай вже 13 років хворіє на діабет. Майже 6 років підтримує організм за допомогою інсуліну. Днями довелося змінити препарат. З новим рецептом прийшла до аптеки. Так, він коштує 5047 гривень, а ви доплачуєте 757 гривень. Жінці пощастило, препарат підпадає під держпрограму реімбурсації лікарських засобів, тому заплатить тільки 30% від ціни. В іншому разі, каже, препарат їй просто не по кишені. А я телефоную лікарю, і вона мені посилає рецепт, і я йду в аптеку. Якби доводилося раз в місяць 5000 гривень витрачати? Ні, я би не могла. 5000, а 3700 пенсія. Програма «Доступні ліки» в Україні діє вже більше 7 років. Пацієнти із хронічними захворюваннями мають змогу отримати ліки за електронним рецептом безоплатно чи за відсоток від вартості у будь-якій аптеці, яка уклала договір з Національною службою здоров'я. Відбувається все безперебійно. Та ясно, що це велика така підтримка для сьогодення і не тільки для пенсіонерів, а і для людей, які мають хронічні захворювання. Таких аптек тільки на Закарпатті майже півсотні. Але переважно вони в містах. В селах дуже мало. Лише третину рецептів використовують жителі сільської місцевості. Цей показник є вищий, ніж середньостатистичний в Україні. Досить часто я приїжджаю в села, я бачу красиву амбулаторію, відкрито за державні кошти, в якій є аптека, навіть аптечний пункт, але вона не є учасником. Поруч аптека є за декілька будівель від амбулаторії, а його люди їздять за 12 кілометрів для того, щоб отримати відповідно лікарські засоби. Одна з головних причин такого низького рівня виконання програми – відсутність ліцензованих аптек у селах. Тому більшість жителів купує медикаменти за власні кошти. Все, що необхідно знати людині, що якщо сімейний лікар бачить, що цій людині необхідно призначити ці ліки, виписує електронний рецепт, вона йде до найближчої аптеки, яка є учасником програми, і отримує ці ліки. Голова НСЗО на зустрічі із представниками різних ОТГ області шукали варіанти вирішення проблеми. Адже попри війну програма фінансується безперебійно, а перелік безкоштовних ліків розширюється. З початку реалізації цієї програми це майже 2 мільйони рецептів було виписано, і загальна сума цих рецептів майже 360 мільйонів. Ми не розуміємо, наскільки це суттєво для нас. Зараз основна проблема для Закарпаття – це доступність цієї програми в гірських місцевостях, відкриття аптек в цих місцевостях. Наразі працюватимуть над залученням до програми діючих аптек у селах. Крім того, пропрацьовують варіант запуску мобільних аптек. Нагадаємо, у програмі «Доступні ліки» мають право отримати медикаменти пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою, діабетом та іншими. З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».